У Римі вирішили боротися із нахабними туристами. Там набрав чинності закон, який забороняє розпивати алкоголь уночі, купатися в фонтанах і вилазити на них. Порушникам загрожує штраф від 150 до 900 євро. Окрім того, місцевим заборонили перебиратися на історичних персонажів, із якими люблять фотографуватися іноземці, зокрема у центуріонів. Мовляв, вони часто ошукують туристів.